Антибіотики за електронним рецептом. Хто може його виписувати та як до таких нововведень ставляться пацієнти? В обласному центрі на жінку впало дерево. Хто має за це відповісти та як почуває себе травмована? Будинок для переселенців. Як облаштувались у новій оселі багатодітна сім'я з Миколаєва? Від сьогодні антибіотики у аптеках можна придбати лише за електронним рецептом лікаря. Про це Суспільному розповіла директорка Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Людмила Головко. Хмельничанин Василь Коваленко вже користується послугою електронних рецептів на ліки. Без нього чоловік вимушений ходити за паперовим до лікаря. Мені кожного місяця приходиться йти в поліклініку до онколога, виписувати рецепт, сюди приходить, сюди здавати і потім чекати, поки я отримаю. А вони ліки не завжди є. Розумієте, приходиться чекати. Тобто вам буде зручніше, якщо буде електронний рецепт на антибіотики? Так. Аби отримати електронний рецепт, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Тільки він визначає, чи потрібний пацієнту антибіотик, чи ні, каже завідуюча сімейної амбулаторії Наталія Костюк. Виписується цей антибіотик безпосередньо на прийомі. Приходить як звичайна смс-очка пацієнту, де указується номер цього електронного рецепту. Цей електронний рецепт буде супроводжуватися бумажним таким рецептом. Наталія Костюк пояснює, паперовий рецепт потрібний для тих аптек, які ще не приєднані до Національної служби здоров'я України. У ньому вказують термін, на який визначає цей лікар, призначає препарат, і дозування, і саме хімічна речовина. Указуватись лікарем назва фірмена не буде. Буде лікар, тобто пацієнт буде сам в аптекі вирішувати, який препарат йому треба придбати. З 2019 року працюють з електронними рецептами у Хмельницькій міській комунальній аптеці. За ними відпускають препарати за програмою «Доступні ліки», каже заступниця завідувача аптеки Тетяна Новак. Від сьогодні відпускають за електронним рецептом і призначені хворим антибіотики. Програма буде працювати з 1 серпня до 1 січня буде перехідний період. Тобто буде діяти і електронний рецепт, і паперовий рецепт. З 1 січня 2023 року ми будемо відпускати антибіотики тільки по електронному рецепту. За словами Тетяни Новак, і електронний рецепт, і паперовий – дійсний місяць. Фармацевт може відпустити не повну упаковку, можна відпускати кількість препарату, скільки буде хотіти хворий, тільки відповідно до первинної упаковки. Тобто, якщо в упаковці є 3 блістери, можна за побажанням пацієнта і 1 блістер, і 2. За словами директорки Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Людмили Головко, електронний рецепт на антибіотики виписуватимуть лікарі незалежно від форми власності закладу, де вони працюють. Електронні рецепти на антибіотики будуть писати лікарі всі, які ведуть прийом. Абсолютно всі. Це і приватні лікарі, це і лікарі державних закладів, комунальних закладів. З 1 серпня це буде електронний рецепт, але плюс до цього електронного рецепту з 1 серпня буде ще додатковий буде інформаційний листок з підписом і печаткою лікаря, який виписав цього рецепта. За словами Людмили Головко, з 1 січня 2023 року всі медикаменти будуть мати електронний рецепт. Дарина Денисенко, Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Відтепер обрати лікаря, записатися на прийом і дізнатися про медичні послуги у Хмельницькому можна в один клік. Із 1 серпня в місті запрацював проєкт «Єдиний медичний номер». Отримати необхідну інформацію можна за телефоном 0800 202 103. Дзвінки на нього безкоштовні, розповів начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Каже, якщо оператор зайнятий і не може відповісти, то передзвонить протягом 5 хвилин. За словами Бориса Ткача, наразі проєкт об'єднує 4 комунальні медичні заклади міста. Це центри медико-санітарної допомоги номер 1 і 2, міська дитяча лікарня і міський лікувально-діагностичний центр. Працюють контакт-центри за графіком медичної установи, за якою закріплені. У майбутньому їх перелік планують розширити. В першу чергу це розвантажує наші реєстратури. В другу чергу це покращує саме доступ до інформації. Не потрібно кудись іти, когось щось запитувати, вистоювати в чергах. В подальшому ми плануємо до номера підключити наші інші комунальні заклади, комунальні підприємства. Це перинатальний центр, жіноча консультація, міська лікарня, інфекційна лікарня, можливо, теж, але тут якраз консультації,
попит. Вони амбулаторних, як таких, допомоги не надають. Через те, якраз інфекційна, це буде останній заклад, який, можливо, приєднається до цього проєкту. У мікрорайоні Гречани, що в обласному центрі, відкололась гілка з дерева та впала на жінку, що проходила повз. За словами очевидиці події, Віти з самого падіння дерева вона не бачила. Інцидент стався десь близько 11-ї години. Я замітила швидку, багато людей, потім під'їхали МЧС, зрізали дерево, відштовхнули на сторону і все. О пів на 11-ту бригада швидкої допомоги доставила 32-річну жінку до обласної лікарні, розповідає лікар-нейрохірург нейрохірургічного відділення Олександр Мороз. Враховуючи дані всіх клінічних обстежень, а також додаткових методів обстеження, у жінки діагностовано черепно-мозкову травму, скоріш за все, що легкого ступеня, а також з дві грудної клітки. Скаржилася при поступленні на головні болі, а також скаржилася на те, що не зовсім пам'ятає те, що з нею сталося. Це характерно для черепно-мозкової травми, а також на болі в грудній клітці, ну і на те, що трохи була залита кров'ю, тому що там є рана на голові. Працівники комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою міста забрали дерево, яке впало, говорить головний інженер Вадим Мороз. Додає, обстеження дерев проводяться двічі на рік – восени та навесні. Проводили обстеження, дерево було в нормальному стані, візуально нічого не було видно. На даний момент дерево живе, це вишня, на ній одна гілка була суха. Можливо, то, що були дощі, думаю, на вихідних, десь напило влаги, мокрі пориви вітру були, і воно це дерево впало. Адвокатка Аля Гуменюк розповідає, хто має нести відповідальність за вчинену шкоду. Відповідно до закону, органи місцевого самоврядування мають право утворювати підприємства, які є балансоутримувачем в певних вказаних територій, тобто комунальні підприємства. Хто є балансоутримувачем, той буде нести відповідальність, оскільки саме на нього покладаються обов'язки з приводу догляду вказаних, озеленення цієї території, враховувати, чи дерево підлягає до зрізання, чи не підлягає. Адвокатка каже, травмована може звернутися до суду за захистом своїх прав. За моральні шкоди та відшкодування матеріальних збитків, які вона буде нести у вигляді витрат на лікування, звернення до суду, адвокатів за правовою допомогою. Валерія Ковальчук, Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Будинок в селі Кудринці поблизу Хмельницького на 3 кімнати з кухнею, господарською будівлею та земельною ділянкою за 10 тисяч доларів волонтери зі Сполучених Штатів купили родині переселенців. Волонтерка Крістел Хертел передає Ользі Архіпові ключі. Каже, пожертвувала українця від початку повномасштабного нападу РФ не 1 тисячу доларів, бо не може залишатися осторонь людської біди. Теперішня власниця хати на запитання, що сталося з їхнім будинком у Миколаївській області, плаче. 20 травня нашій дом розбомбили градом. Сухоріць. Всі дитячі фотографії, все згоріло. За її словами, з Миколаївської області їхали машиною в 9-ро. Крім неї з дітьми, ще сусіди зі своїми дітьми. Попали під обстріл. В Ані сусідки хлопчика було поранення було з рукою. Його осколком руку поранило. І тут йому робили операцію. Ми 4 місяці жили в гуртожитку. Зараз, на даний час, гуртожиток готовлять для діток, які будуть навчатися. Бомблять кожен день, кожну ніч. Просто знищують село. Не тільки село, повністю нашу всю громаду. Ми просто на нашій території, а через 3 кілометри вже стають русські. Живий, звісно, 3 місяці без води, без світла. Ну, жива. Помешкання в Хмельницькому винайняти не могли, каже Ольга. 4 дітей, тільки кажеш, і ніхто не хоче здавати квартиру. Саме таким родинам, які втратили все, допомагають місіонери США, каже один із керівників місії Ріс Робертс. Дякуючи американцям, які готові допомагати українцям, ми намагаємось купувати будинки для людей, які втратили абсолютно все або ж втратили когось, хто міг би їм допомогти. Юрій Шелест з Хмельницького благодійного фонду «Волонтери Поділля», з якими контактують місіонери, розповідає, як знайшли цю родину. Місто у нас невелике, от кожен між собою комунікує, і завдяки такій комунікації ми знайшли цю сім'ю. Ольга каже, своїм стареньким автомобілем з причепом змогли б вивезти з дому лише мамин холодильник. І це вся їхня побутова техніка. Тож сюрприз, який підготували родині місіонери, був доречний. Вони купили родині газову плиту, холодильник, кавоварку, телевізор, посуд, привезли виготовлені американською студенткою ковдрочки для дітей. Їм дуже подобається, і вони довольні, і що чуть-чуть в нас вертається би життя. Життя так, як було раніше. Не хочеться в дітей забирати те, що було до цього.
Волонтери прибули з Америки також родинами. 18-річний Ашер Вейман приїхав з матір'ю. Весь світ дивився новини про Україну. Я сказав: «Мамо, дивись, що там робиться. Я знаю, що ми можемо їм допомогти. Давай це зробимо». Ми прилетіли з Варшави вдвох. Там допомагали, а потім вирішили їхати сюди, щоб побачити людей, яким допомагаємо. За словами Ріса Робертса, ця допомога українцям та співпраця з хмельницькими волонтерами триватиме доти, доки у благодійності буде потреба. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Станом на 1 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 41 тисяча 30 російських військових. Противник втратив 1768 танків та 4011 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 932 артилерійські системи та 259 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 223 літаки, 190 гелікоптерів та 174 крилатих ракет. За 159 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Запроваджені зміни у навчанні водіїв. Як відтепер будуть отримувати водійське посвідчення учні автошколи? Смаколики, домашня випічка та саморобні прикраси. В обласному центрі юні волонтери влаштували благодійний ярмарок. Хмельничанин Сергій Сахаров у сервісному центрі здає теоретичний екзамен для отримання посвідчення водія. Я проходив теоретичний іспит для того, щоб отримати на права, здати на права. Реєструвався я, здається, днів 10 тому в електронну чергу вставав. Стало зрозумілий порядок, тобто, що ми спочатку здаємо теорію після навчання, а потім йдемо на навчання на практику і після цього здаємо практику. Запроваджені зміни покращать безпеку на дорозі, вважає Сергій. На мою думку, це може покращити якість, тобто якість практичного іспиту, бо людина буде вже вчитися з розумінням всіх правил дорожнього руху, а не так, що вона паралельно вчить і правила, і вчиться їздити на машині. Тобто це може бути безпечніше. Практиці краще навчатися після вивчення теорії, розповідає інструктор навчальної їзди Володимир Харкавий. Інструктором працює 15 років. Тиждень і вже сідали за руль. Її пояснюєш, вона не знає, про що я говорю. Але коли вона вже навчиться теоретично, здасть екзамени, вона буде тоді хоч розуміти, про що я їй пояснюю. Про зміни у підготовці водіїв чула, розповідає учениця автошколи Юлія Бондарчук. Зі змінами процес навчання ускладниться. Ви спочатку проходиш теорію, потім здаєш екзамен, а потім допускають ніби до навчання водінню і тоді вже здаєш екзамен. Зараз же я проходила одночасно теорію і одночасно навчалася водінню. Так простіше, бо якщо, наприклад, ці, які вже нові групи будуть набирати, їм спочатку дається теорія, потім вони мають здати екзамен, потім вони вчаться водінню. Як на мене, це не дуже не гармонійно, бо студенти вже забудуть теорію, і тут вже водіння якось не дуже логічно. До змін підготовка водії відбувалася єдиним процесом, каже заступник начальника відділу реєстраційної діяльності територіального сервісного центру Міністерства внутрішніх справ Віктор Новіцький. Порядку підготовки водії відбулися зміни в частині розмежування самої підготовки на теоретичну і на практичну. Раніше здійснилася підготовка водіїв єдиним процесом. Особи, які йшли навчатися в навчальний заклад, вони одночасно вивчали і теоретичну підготовку, і практичну, і після закінчення отримували свідоцтво. За 4 липня навчальний заклад мусить проводити підготовку спочатку по теоретичній підготовці. Після проходження теоретичної підготовки заклад видає свідоцтво, але заклад внутрішній іспит вже не приймає. Після проходження практичної підготовки абітурієнти отримують свідоцтво дійсне впродовж 2 років, розповідає Віктор Новіцький. Далі складають іспит на отримання посвідчення водія у будь-якому сервісному центрі. Після отримання свідоцтва особи складають іспит в територіальному сервісному центрі. Цей іспит дійсний на протязі року. І особи після цього можуть проходити навчання практичної підготовки, і вже є зміни, що вони вже можуть проходити в будь-якому закладі, не обов'язково в тому, в якому вони проходили теоретичну підготовку. В автошколах змінилася кількість годин навчання, розповідає голова Хмельницької обласної організації Товариства сприяння обороні України Микола Трембач. Теорії 64 години, практики 42,5 години. А було теорії 100 годин, практики 40 годин.
За словами Віктора Новіцького, раніше людина одразу платила за іспит і бланк посвідчення водія. Після змін за бланк посвідчення водія сплачують лише після здачі іспитів. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Ініціаторкою благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України була 9-річна волонтерка Аріна Жаркова, розповідає її мати Наталія. Це почалося з того, дівчатка почали, перша продажа в них була, це вони нарвали вишень в дворі і пішли продавати. Артем, хлопчик, він також він продавав резиночки. І якось потім вони вже всі об'єдналися, побачивши ще ролик про дівчинку, яка грала в шашки. Вони так захопилися, що чим ми гірші, ми також хочемо допомогти хлопцям. І так пішла ця ідея. Ми одразу підтримали всі, і батьки, і мешканці будинку, і друзі. І так от наша ярмарка процвітає. Асортимент продажу на ярмарку постійно збільшується, каже Наталія. Починалося все з браслетиків з резиночок. Їх там було буквально там штучок 10. Потім ми вже долучились, почали щось випікати, почали виплітати з бісеру. В общем, діти плетуть, а ми печемо. Ми дуже дякуємо блогерам міста Хмельницького, всім кондитерам, кафе, ресторанам і нашій поліції за те, що вони нам всі допомагають. Ми дуже вдячні і просимо всіх долучатись до нас. Є різні солодощі, тут є по 30, по 20, по 10. Тут є різні. Прекрасне місто. Є від 80 гривень до 200. Є ось такі ще приколочки, тут є від 50 до 150 гривень. Є ще такі кексики, вони стоять 15 гривень. Є ось такі от зефір, він стоїть 10 гривень. Десятирічна волонтерка Анастасія говорить, наразі зібрана сума у розмірі 17,5 тисяч гривень. Їхня ціль – 100 тисяч гривень. Захотілося просто допомогти нашим захисникам ЗСУ. І мені Аріна, це головна дівчинка, яка це все придумала, дзвонить і говорить, давай будемо давати. І ми зробимо на цьому багато грошей для наших захисників і передамо їх. Хмельничанин Віктор придбав смаколики. Каже, подобається така ініціатива дітей у зборі грошей. Діти стараються, діти роблять для себе, для України, для цього. Так що це тільки плюс і дуже сильно підтримує. Хмельничанка Надія говорить, не могла пройти повз, аби щось не придбати у дітей. Є така внучечка, в мене її 7 років, і вона собі тако прицепить тут, і де їй гарно. Та хіба важливо, що це от головне, що дітям на початок, хай вони там працюють, щоб вони були зацікавлені в цьому. Та я так кажу за наших дітей, боже, дивіться, які вони гарні наші, а хлопці наші які гарні, боже, а українці які наші гарні, та ми переможемо всіх. Усі деталі ярмарку та звітність у себе на фейсбук-сторінці викладає мати однієї із волонтерок Наталія Жаркова. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, новини на Суспільному, Хмельницький. Хмельничанин, вихованець дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Давід Гулій здобув бронзову нагороду чемпіонату світу з таеквондо ВТФ серед кадетів, який триває у місті Софія, Болгарія, з 28 по 31 серпня 2022 року. Ця інформація оприлюднена на сайті міської ради. У змаганнях беруть участь близько 680 спортсменів віком від 12 до 14 років із 77 країн світу. Давід Гулій провів 3 успішних поєдинки, які завершились достроково та поступився лише у бою за вихід до фіналу. Окрім того, спортсмен здобув звання майстра спорту України з таеквондо ВТФ. Наставники спортсмена Сергій і Наталія Пісоцьких. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.